Всім привіт! Приїхав до мене ось такий електровелосипед на ремонт. Тут така ось складна рама. Всередині я бачу батарея, якісь оголені дроти. Цей велосипед десь був в ремонті в когось. Зі слів власника, його ремонтували і не відремонтували. Він приїхав до мене. Будемо ми пробувати з ним розібратися, чому ж він не працює. Зараз я його, напевно, собі на стіл положу, тому що так от на підлозі незручно тут все обдивитися. Ось так я підвісив велосипед. Тут на рамі я звернув увагу, що є такий гачок. Вирішив так підвісити. Досить зручно, можна з любої сторони велосипеда підійти. Так, дивимося, що у нас тут. Батарея розкручена, оголені дроти. Батарея 36 вольт. Всі дроти на скрутках. Кольори тут різні. Контролер ось такий. 36 вольт, 350 ватт. Дивлюсь, все тут розкручено, хитається. Стояв колись датчик PAS, самого датчика я не бачу. Пластина з магнітами поломана. Всі дроти замотані ізоляційною стрічкою. Тут задня підвіска йде, і тут вони, напевно, вже раз перетиралися. Видно, що ось цей кронштейн, третя обрама велосипеда. Не подобається мені, що ці дроти тут йдуть, вони можуть і знову так перетертися. Можливо, прийдеться це все переробити. Дроти йдуть у нас на руль. На рулі в нас кнопка, напевно, перемикає потужність. І ось тут бачу якась поломана ручка газу. Там індикатори, напевно, рівень заряду. Ось в такому стані тут теж ізоляційна стрічка, це щось таке. О, це, напевно, дріт до датчика PAS. Самого датчика холода тут немає. Все дуже страшно. Але потрібно цього велосипеда зробити. Перемістив я велосипед собі на стіл, тому що він там трішки крутиться і мені незручно прибором визванювати тут ці дроти. Що хочу подивитися? Спочатку від'єднаю колесо, датчики хола і повизванюю дроти. Що тут де у нас робиться? Так, обмотки двигуна. Своняться, опір однаковий. Так, датчики хола. Подивимося, що нас показують. Так, тут є. Визванюється щось там. Потрібно ще буде покрутити колесо і подивитися точно, як вони працюють. Але на перший погляд з колесом
все гаразд, під'єднуємо назад наші дроти, жовтий до жовтого, синій до синього, зелений до зеленого. Так, далі, це в нас що, шукаємо, куди йдуть ті дроти. Цей дріт пішов сюди. Ось це він. Це наша ручка газу. Так, зрозуміло, це ручка газу. Ручка газу. Цей дріт. Дивимося, куди йде. Так. Зараз я розберуся, куди йдуть дроти, передивлюся, і ми продовжимо далі. Передивився я цю всю проводку, короткого замикання я тут ніякого не бачу. Акумулятор у нас на 36 вольт, він показує 38. Ось покажу. Обірвані тут дроти на зарядку акумулятора. Думаю, можна пробувати зараз під'єднати і подивитися, чи є тут у нас якісь напруги. Так, під'єднуємо. Ой, це такий клац страшний. Конденсатори були розряджені, тому такий звук. Так, пробую увімкнути. Загорілась у нас індикація. Що хочу перевірити в першу чергу, чи приходить у нас напруга на датчики хола в колесі. Червоний і чорний дріт. 4,27. Є. Так, далі хочу перевірити. Я вже знаю, де тут дроти з ручки газа нашої. Перевіримо на ручку газа, чи щось приходить. Теж напруга є. Немає як поставити того мультиметра. Так, напруга на ручку газа приходить. І також ми зараз подивимося, чи вона у нас працює. Поставлю щупи сюди. Ось так, пробуємо покрутити. Дивіться, кручу ручку. Показники змінюються. А колесо у нас не рухається. Попробувати режими поміняти. Ні, реакції немає ніякої. Думаю, зараз розібрати контролер і подивитися на конденсатори. Буває так, що в цих контролерах висихають конденсатори, виходять з ладу і сам контролер не працює. Зараз розбираю і випаяю. Випаяв я конденсатори з цього контролера. Зараз перевіримо, яка тут в них ємність. Так, 4 конденсатора 50 вольт, 47 мікрофарад. Перед перевіркою обов'язково конденсатор розрядити. 43. Мало. Конденсатори вже своє відпрацювали. 44. Сорок чотири.
44. Так. Цей в нас 470 мікрофарад, 16 вольт. Дивимося. І цей 100 мікрофарад, 50 вольт. Конденсатори тут виходить неробочі. Ще можна подивитися, який ESR в цих конденсаторах. Поставимо приборчик. Тестується. Я міряв мультиметр. Мультиметр показав 44 мікрофарада. Цей прибор показав 46. Ось покажу. 45, точніше 0,3. ЄСР 96 Ом. Зараз ми подивимося. В інтернеті є таблиці. Дивимося, наш конденсатор 47 мікрофарад, 50 вольт. Дивимося, 47, 50 вольт, 0,5. А у нас 0,98. Думаю, немає сенсу перевіряти всі остальні. Я думаю, вони всі просто неробочі. Поміняли конденсатори. Зараз під'їдаємо до велосипеда і подивимося, чи запуститься цей контролер, чи ні. Під'єднав я контролер до велосипеда. Вмикаємо. Зігрілися індикатори на руці газу. Нічого в нас не реагує. Подивитися, що там по напругах. Так, наших 5 вольт. Чи є? 5 вольт. Ось, чітко 5 вольт. Тут пише 15 на платі, але показує 14. Так і було 14. Подивитися, чи приходять якісь напруги з датчиків хола колеса на плату. Так, щуп я зараз на мінус сюди закріплю. Так, дивимося. Так, є з датчика хола. Ось кручу колесо. Не знаю, чи видно вам. На приборі міняються показники. На іншому є. З колеса сигнали в нас приходять. Тут видно проблема в цьому мікроконтролері STM8. Дивлячись на цю всю проводку, я думаю, що більш за все, що він вийшов з ладу. Зараз його купити, поміняти, знайти прошивку, щоб воно працювало. Я думаю, що цей весь витрачений час не вартий того, щоб цим всім займатися. Я, напевно, куплю
контролер новий поставлю і все буде працювати. Подивився на цю схему, як тут підключені ці датчики холла. У мене виникла така ідея зробити контрольку з трьох діодів, щоб перевіряти, чи працюють датчики холла в колесі. Зараз я спаяю. Під'єднав я світлодіоди до датчиків холла в колесі. На блок ужилення в нас зараз показує 4,7 вольта. Можна трішки додати. Тут напруга може бути і 5 вольт. Поставимо зараз рівно 5 вольт, щоб було в нас. 4,8. Не хоче виставлятися 5. О, рівно 5 вольт. 4,9, 5 мигає. Зараз світиться у нас червоний і жовтий світлодіод. Ми прокручуємо зараз колесо і спостерігаємо за цими світлодіодами. Погас жовтий, горить червоний. Крутим далі. Загорівся зелений. Прокручуємо колесо далі. Червоний у нас погас. Загорівся жовтий. І ось так можна швидше прокрутити. І можна бачити, що діоди у нас по черзі світяться. Це означає, що датчики холла в колесі працюють добре. Замовив я новий контролер, датчик PAS, тому що там поломаний. Прийшло все ось такій упаковці. Там ще якісь роз'ємчики. Контролер теж на 350 Вт. 36 Вт він може під'єднатися 36-48. Ось цей, що тут стояв. По розмірах вони однакові. Фішки тут не такі. Придеться буде щось переробляти, щоб під'єднати його до велосипеда. Зняв батарею з велосипеда. Ось така тут батарея. Тут все на скрутках було. Це ось цей роз'єм на зарядку. Перед тим, як ставити нового контролера, я візьму цю всю ізоляційну стрічку, познімаю, подивлюсь на ці всі скрутки. Більш за все, що я перероблю. Мені не подобається, що цей дріт іде ось тут. Він тут буде далі перетиратися. Напевно, я це все розберу і перероблю, щоб він йшов ось такою сюдою, щоб він не торкався. Також потрібно буде відкрутити ці шатуни. Поставити тут все. Коли все зроблю, вже покажу результат. Думав, не буду знімати відео, але почав все розмотувати і тут все цікаво зроблено. Тут ізоляційна стрічка і щось таке ліпке. Це, напевно, для того, щоб сюди волога не попадала, чимось обмазали і ізоляційною стрічкою замотали. Хочу показати вам інше на ось такому відрізку. Тут сантиметрів 40. Дуже багато скруток. От взяти силові, наприклад, дроти. Дивіться, одна скрутка. Через декілька сантиметрів ще одна скрутка, друга. Йдемо, йдемо. Третя скрутка. Три скрутки. Так само на дротах, які йдуть до датчиків холла. Одна скрутка. Ось тут я розмотав. Друга скрутка. В принципі, зроблено непогано, запаяно. Далі. Третя скрутка. Я не знаю, такий відрізок невеликий, так багато скруток. Я так не буду залишати. Я це все перероблю.
Велосипед зробив. Були тут невеликі проблеми, щоб поставити новий датчик ПАС. Прийшлось повністю розібрати втулку. Ви на початку відео могли бачити, я показував, як там все хиталося. Зараз тут все гарно. Я поставив два нових підшипника. Один тут розлетівся, там розмолотив все. Я не знаю, як так можна було їздити. Все під'єднав, зараз все поховав. Все тут на роз'ємах. Я позабирав ті всі скрутки, повикидав ті всі дроти, які були по 3-4 скрутки. Зараз я увімкну і покажу, як працює. Так, вмикається. Це в нас ручка газу. Все працює. Також хочу показати, що сама система ПАС теж працює. Ось починаємо крутити педалі. На завершення хочу сказати, що це відео, я думаю, заслуговує на лайк. Так що не забуваємо поставити. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.